Так, в мене там чомусь зависло і вилетіла ігра, так що я добре, що сохранився перед тим, і на другий раз уже нічого не вибило. І продовжуємо далі йти. В оцих катакомбах якась модифікація. Плюються ублюдки. А що тут за двері? Є інші способи відкривання дверей? Чи це єдинственний? Чому ногою? Який хобот? Тарзанку можна зробити. Погано, знов знайшли. О! Ще одна модифікація, чітко. То є дуже добре. Аптечок треба зробити. Пуль у нас хвата є. Значить, хорошо. Треба сохранитись. Все? Вона зажарилась. Я думав, що в кінці десь уровня я ще стою і буду битися в запеклому бою. Ще одна. Скільки їх? Чи це різні? Капець якийсь просто. Книжки треба збирати потім. Полковник Мельник буде старий, то що було йому що читати. Інтернету тут їх вже немає. Я думаю, сюди можна прийти. А там тільки сраку опік. Как взялось. Прям перед носом. Чупакабра такая.
Можемо накачати. Темно тут дуже. Вже дві глисти забив. Це що таке? Що мені не нравиться? Чихцевий гадюшник. Ой-ой-ой. Там, мабуть, краще не йти, як я поняв. А чого мені гранат немає? Та це жесть, що я тут плаваю. Не хочу я в такій ванні купатися. Ой, що зараз щось на мене має впасти. Перезаряджайся, як будто той балон важить 30 кілограм. Щось десь там, типа, ворушиться стало. Я так і не розумію, в яку сторону йти. Ні, воду не треба. Там багато листів. Вони мене покусають. Вся гадюка. Вкусно, да. А я так хотів. Телефонують, кажуть, вода пішла. Вони відряджають бригаду, прикриття їм забезпечать. Тож завдання виконано. Чудово. Дякую. Завдання виконано, якось все занадто просто. Чудово.
Вільно, хлопці. Відмінно відпрацювали. Дякую. Дякуємо, товаришу полковник. Яке це відмінно, ви що? Нема чого тут скромного грати. Допалювали вони. Від імені командування батальйону оголошую вам подяку. Служимо оском! Соколи! Ну, роздягайтеся, та й по домівках відпочивати. Так точно. Товаришу полковник, скидайте хімзу та вогнемет. То все треба дезактивувати. А вам на пропускному перед тунелем зеленки вгонять. Я зараз зв'яжуся. Ви там щонайменше тижневу дозу хапанули. Добре. Дякую. Салют, у мене вогнемет геть не такий був. Ну, тримай. Щасти, товаришу полковник. Сідайте, товаришу полковник. Дякую. Давайте із нами, хлопці. До проспекту підкинемо. Дякуємо, товаришу полковник. Та за нами зараз розгоз підійде. Там місця більше. Ну, щасти вам. Рушай, Петровичу. Так точно. Їдемо кудись. Полковнику Клєпкіну, доповідайте ситуацію. Товаришу генерал, завдання виконане. Коротше, Толю, основне я зробив. Черв'я ми випалили. Хлопці ще дочистять, а я додому. Новий рік отут уже. Хлєбніков, господи, я думав, це в мене. Розумів, слабо. Хто тебе ще зрозуміє, як не інший батько-одинак? Та тобі легше. Твій уже капітан, подейкують. До речі, мої вітання Сергієві. Зі святом? Яке свято? Новий рік? День Чупакабри? Товаришу полковник, давайте вам зеленку вколемо. Не заперечую. Петровичу, давай руку, тобі теж належить. Перший раз бачу, що зеленка внутрішнього використання. Як хочеш, тримай. Дякую. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – Червоний проспект. Петровичу, як там у нотці? Гірше? Та ні, на щастя. Та дитячої норми зеленки їй все одно не вистачає. Хоч і на проспект перебрали. От я що можу, те й відкладаю, а раптом загострення. Ну, власне, жити можна, та й добре. Ти беруть топливо, як працювали генератори. Паскудство повипалювали. Повипалювали, Петровичу, повипалювали. То й добре. Тільки ж воно все одно кожного разу лише густішим стає. Бач, не впоратися насосом, теж через гнилля. І так 20 років відбарабанили за такого користування. А тут іще те лайно, фільтри забиваються, прокладки розпадаються, залізо і ржавіє. Скоро вся система відкачки здохне. Будемо тут човнами плавати. Хвацький гондольєр будеш. А я й заспівати можу. Краще не треба. Твоїм співом катувати добре. Щось тут навіть людно. Багато людей, я думаю, буде набагато меч. Дякую, що підвіз, Петровичу. Зі святом. Навзаєм. Я тоді тут покоперсаюся, а після ялинки ми з онукою на вас таки рюху чекаємо. Обов'язково. Товаришу полковник?
Товаришу полковник? Товариш. Товаришу полковник, проходьте, будь ласка, генерал на вас чекає. З ноги? Тримайте присутні, капітане. Як проявили ініціативу, то вмієте нести відповідальність. Тут вам не цивільне життя. Ідіть. Слухаюсь. О, Славку, я вже зачекався. Проходь. Умощуйся. Поки ти на шашлики їздив, тут дещо нове намалювалося. Поглянь на мапи. Радіаційне оточення? Так, сталкери із центру супутникового зв'язку винесли. Тож тепер треба поперевертати там усе і знайти найсвіжіші. На всю країну, без мап незрозуміло куди їхати. Візьми цю справу під особистий контроль та секретність забезпеч. Розумієш? Куди їхати, Толю? Кажи прямо. Готується евакуація? Добре, але врахуй, усе це між нами. Так. Зволікати більше не можна, зеленки не лишилося. Доведеться вилучити в населення надлишки, тому поки що все цілком таємно. А до чого таємниці? Новини ж хороші. На таку справу народ зеленку і сам би віддав. Не моє рішення, Славо. Та хороші новини і направду краще іноді приберегти. Зрозумію. Дякую, що поділився. Але лише між нами. Ти мене знаєш. Ну, зі святом. Чекай. Побіг я. Як героєві боротьби із гниллям та батькові одинаку, тобі належить новорічний подарунок від командування. А, все-таки Новий рік. Пайки. Дякую. Ну, не буду затримувати. Хоча, як щодо чаю? Це який чай? Всім разом, Толю. Кирюха, мабуть, теж усі жданики поїв. Ну, то біжи. Сказали бігти, а не йти. Товаришу полковник? Здрав'я бажаю, товаришу полковник. Зі святом. П'янота, погань! Ти поглянь на себе, гад! Ну так, ну ти... Чи пить, то виходить? Товаришу полковник, бажаю здоров'я! Тут стільки народу напхалося, годі й пройти! Ви краще через ресторан підніміться, одразу на галерею потрапити. Я нащо? Та ти глянь! Ти глянь, чим твій син ходить, у чому я хочу, у хаті є. Зрозуміло. А ми тут відпочиваємо, товаришу полковник. Давайте з нами. Зі святом, В'ячеславу Михайловичу. От дивись, виберемось ми звідси колись, так? Не життя ж нам відбувається. Дай я тобі хоча б обійму. Та що ти? Люди ж навколо. Та годі тобі. Та що ти? Їбо. Так ніхто ж не дивиться. А як же не дивиться? Вгамуйся, скажи. Та чого ти? Я ж тихенько. Я дивлюся. А що до чого вона програти? Тату, як я тебе налякав, не очікував на засідку. Відмінне маскування, рядовий. Я вже а тепер доповідаєте ситуацію. Хто такий хлопець цей? Товариш полковник, прикрашення станції майже виконано. Лишилося вкрутити до останньої лампочки. Дай, ну я допоможу. До того, як... Зі святом, тату! Поїхали... Я думаю, ти не встигнеш. Шукати літ на мій день народження та на мамину річницю спізнився. Вибач. Цей хлопець. Я просто намагаюся робити так, сину, щоб таких річниць у нас було якнайменше. Розумієш? Розумію. От і добре. Ну... Вмикай. Завдання виконано. Відмінно, рядовий. Дякую. Тату, у мене для тебе подарунок. Мені дядько Михайло допоміг зібрати. О, дякую, синку. До речі, про дядька Мішу.
За офіційною частиною особовому складу слід вимити вуха та з'явитися до дислокації Михайла Петровича, форма одягу парадна. Ура! Так точно! Вимити вуха та форма одягу парадна, товаришу полковник. Ух, яку ялинку красиву зробили. Так, слухай. Дорогі мешканці Червоного проспекта та гості з інших станцій. 2034 рік добігає кінця. Рік випав непростий, та він іще більше згуртував нас навколо спільної мети. Добробуту всіх, для кого тунель метро стали домівкою. У новий рік ми всі споглядаємо в очікуванні змін на краще. І ті обов'язково відбудуться завдяки нашим спільним зусиллям. Від імені командування ОСКОМ я дякую всім за відмінну роботу і вітаю із Новим роком! Із Новим 2035 роком! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! З Новим роком! А що в тебе маєш? Знову генератор, зараза. Ну? Кирил, це Мельник. Перевірка зв'язку, як чуєш? Прийом! Кирил, я біля торговельних рядів. Де тут на Сибірську прохід? Сходами вниз, там штаб ОСКОМу був. І ще там зеленку складали, яку під час рейдів конфіскували. Так, мабуть, це буде на третю частину. Продовження. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за каналом. Скоро буде третя частина. Знайшов. Дякую, рядовий. Громадяни, зберігайте спокій. Здавайте надлишки радіопротектора представникам законної влади. Пам'ятайте, наш спільний обов'язок – об'єднати зусилля для блага усіх мешканців метро. Цікаво, що скажуть. Розкажіше чекати. Так досить. Пам'ятайте, перерозподіл радіопротектора є необхідним для забезпечення... Дозвольте, товаришу генерал. Слава, не клей дурня, і без того нудить. Що там на Сибірській вийшло? Там закінчили. Ось вилучене. Не густо набралося. Кепські-кепські справи. Пляма суцільна, кілометрів 500 смажитися. Та і потім невідомо, скільки їхати. Твої хлопці мап натягали, та чистих місць на них не видно. Були сподівання на Байкал, але... Поки не знайшли. Там повний розор. А щодо радіації, фільтри нащо? Головне від пилу захиститися. Фільтри. Усі вагони фонять так, що без зеленки жодні фільтри не допоможуть. А ще діти. Ти ж не єдиний із сином їдеш. Їм більше потрібно, розумієш? Розумію. А чи вистачить? На всіх одразу – ні. Спершу вивеземо цінних спеціалістів, підготуємо новий рухомий склад, а тоді вже решту. То що, виходить, людей на сорти ділитимемо? Кого першими, а кого останніми вивозити? Ти ж бачиш, що на кону. Наші діти теж, між іншим. Про що тут взагалі говорити? Ха, не очікував, Славо, не очікував. Про Кирюху свого згадай. Я, між іншим, не забув. Поїдете з ним першим ешелоном. Лише не підведи мене. А зараз не мороч собі голову і відпочинь. На проспекті твої хлопці й самі впораються. Зрозумів. Знову курити тягне. Ти будеш? Мабуть, іншим разом. Діло хазяйське. Давно доброго курева не було, ох, давно. Я раз охранилася. Буду виходити. В
скоро починати третю частину.